У вересні міська влада проводила конкурс з визначення підприємства сміттєперевізника у Дніпрі. Нагадаю, з травня цього року тимчасово ці обов'язки виконувало підприємство «Жилсервіс-2». Конкурс провели в усіх 8 районах Дніпра. У результаті міські чиновники прийняли рішення, що з 1 жовтня надавати послуги зі сміттєперевезення буде КП «Жилсервіс-2». Заступник мера зазначив, КП має 18 сміттєвозів і близько 6 тисяч контейнерів. Цього об'єму вистачити має, щоб якісно прибирати місто. Ми проводимо аналіз і яка сьогодні буде собівартість тарифу на сьогоднішній день. Поки об цьому говорити кілька рано, я думаю, там, в течение там, місяця, там, полутора ми прийдемо до якоїсь розумної цифри, якоїсь розумної калькуляції. Ну, видим, за последнее время ситуация с вывозом твердых бытовых отходов в городе не улучшилась. Мы приобрели и пластиковые контейнера, которые не очень любят отдельная категория жителей, и приобрели современные мусоровозы. То есть все мусоровозы у нас импортного производства, достаточно высокого качества. И я думаю, в самое ближайшее время жители смогут увидеть, а некоторые уже увидели, в какую сторону ситуация с мусором улучшится в нашем городе.